Сьогодні, 5 вересня, об 11 ранку в залі для переговорів головного корпусу Національного аерокосмічного університету відбулося засідання приймальної комісії. Дедекани факультетів оголосили результати набору, а ректор ХАІ Микола Нечіпарук підписав накази про зарахування першокурсників на бюджет. Ми вітаємо першокурсників, які прийдуть до нас за наші шкільні, інститутські, із шкільних в інститутські, за інститутські парти, і всім їм тричі: ура! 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 Ура!